Вітаю усіх. Сьогодні 8 серпня. У студії працює Олександра Балух. Наші журналісти вже зібрали для вас інформацію про усі найголовніші події, які сталися на Закарпатті. Тож, сьогодні говоримо про таке. Аварії на дорогах – сумна статистика. Обмежений рух – порушення правил. Ужгородська регата – унікальні плавзасоби. Смачний фест – гастрономія на Закарпатті. Будні очима фотографа – виставка світлин. Футбольний турнір «Маленькі спортсмени». Керівництво облдержадміністрації знову піддає критиці процес децентралізації. Якщо нещодавно об'єктом нарікань була потенційна громада Нижнього селища, то зараз пан Москаль подав до суду на вже існуючу Верховецьку громаду, другу у Закарпатті. Причина – буцімто громада категорично відмовляється виділяти кошти на медичну допомогу в районний бюджет. Робота районної лікарні фактично паралізована, повідомляє прес-служба Закарпатської ОДА. Цього року Вільховецькій об'єднаній громаді виділено з державного бюджету понад 7 мільйонів гривень для надання первинної і вторинної медичної допомоги. Медичних закладів, які надають вторинну медичну допомогу, в громади немає. Люди лікуються у центральній районній лікарні. Відповідні кошти об'єднана громада має передати районному бюджету. Міністерство охорони здоров'я визначило конкретну суму – 70% від медичної субвенції. У цьому випадку близько 4 мільйонів гривень. Однак громада кошти віддавати не поспішає. Їх спрямували на капітальні видатки, каже голова ОДА пан Москаль. У Національному природному парку Ужанський відбулася міністерська перевірка. Мінприроди ініціювало її на підставі запиту народного депутата Василя Петьовки. В тексті йшлося про порушення природоохоронного законодавства та скорочення досвідченого персоналу, що негативно вплинуло на діяльність НПП. Тож цю інформацію перевіряли представники відомства за кількома напрямками. Перелік наказу зазначено одні питання, які взято з листа шановного народного депутата. Це перевірка дотримання вимог трудового законодавства, основний перелік питань, тому входить у нас представник з кадрового управління. Перевірка дотримання вимог природоохоронного законодавства, це прерогатива Державної екологічної інспекції. Перевірка стану збереження державного майна та раціональність використання, теж представник у нас від департаменту майна. І перевірка, четверте питання, перевірка своєчасності повноти розрахунків з бюджетом та бюджетним фондом, відповідно, є спеціалісти нас два. І останнє питання, яке ми маємо перевірити, перевірка правомірності обґрунтування та здійснення санітарних рубок. Те, що записано у депутат, просить перевірити. Спеціально створена комісія з представників Міністерства природи, екоінспекторів, громадських активістів та ЗМІ оглянула зазначені в запиті місця рубок. Територію заново міряли та підраховували кількість пеньків, аби визначити кубу масу та дати відповідь на питання, чи були показники знижені. Ми зараз перевіряємо в натурі відповідність рубки в натурі тим контурам, які наведені у матеріалах відводу. Якщо вони співпадають, тобто порушення не буде. Якщо вони не співпадають, все, що вийде за контур цієї зрубані дерева, які вийшли за контур, це вже буде незаконна рубка. Невеличкі похибки є. Ну, вони більш визвані тим, що є лісові дороги і могли не врахувати, як кажуть, кривизну доріг – це 1-2 градуси. Крім всього іншого, ми проводимо трохи, як кажуть, не тією бусолью, що зазначено, треба буде переводити в руби, для цього треба буде час. Попри виявлені порушення в контурах лісосіки та відхилення у звітності, кричущих фактів у Жирнавському лісництві не виявили. Комісія також оглянула інші проблемні квартали. З висновками ознайомився міністр Остап Семерак, який тримає на контролі те, що відбувається у нацпарку. В Жанському парку в цьому році зрубали там, може, 1000 кубів дров для населення. Ви розумієте, що які називають цифри? Де тут масові рубки? У нас основний пріоритет – це розвиток туризму і рекреації. Ми займаємося розвитком, популяризуємо туристичні ресурси в національному парку і за рахунок того створюємо туристичний продукт, який буде продаватися на внутрішньому ринку і на міжнародному ринку. Перевірки тривали 3 дні. Загалом провели кадровий та фінансовий аудит, а також проінспектували майно національного парку. Днями в інформаційному випуску програми «Час» ми розповідали про підпал авто прикордонника у Берегові. У поліції відразу ж заявили про підозру на підпал, а у Держприкордонслужбі – про погрози та тиск з боку місцевих контрабандистів. Volkswagen Caddy 2009 року випуску за закарпатською традицією підпалили з капотної частини. Відтак було повністю знищено моторний відсік автомобіля, а також частково салон. Справу порушено за статтею Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Водночас, як зауважили у ДПСУ, вже попередньо відомо про коло осіб, які могли бути причетними до підпалу автівки прикордонника.
питання залякування наших військовослужбовців з вимогою показати, кажуть, свою силу саме в цьому регіоні з усіми організованих груп. Тому ми і далі будемо проводити заходи, які там тривають на кордоні. Зокрема, зараз вирушають ще одні підсилені групи з прикордонної комендатури швидкого реагування, озброєні будуть контролювати Закарпатський регіон в питаннях протидії контрабанді, переміщення різних речовин і засобів через державний кордон. Пан Володимир переконує, не дивлячись на винахідливість контрабандистів, прикордонники роблять усе, аби число випадків нелегальної переправи через кордон суттєво знижувалося. Порівняння з минулим роком зменшилася кількість спроб порушення державного кордону з метою там контрабанди та провезені через пунктів пропуску різних там контрабандних засобів в два рази порівняно з минулим роком. Також зменшилася у нас кількість спроб переправки нелегальних мігрантів по ділянці Закарпатського регіону. Тому ми можемо сказати, що ті заходи, які ми приймаємо, вони є. Кілька аварій усього за два дні. Цими вихідними на дорогах Закарпаття було особливо небезпечно. ДТП в Ужгороді. На проспекті Свободи зіткнулися дві автівки. Попри те, що машини доволі сильно пошкоджені, постраждалих немає. Аварія на Хущині. Водій «Опеля» виїхав на зустрічну смугу і, не помітивши велосипедиста, здійснив на нього наїзд. Від отриманих травм 70-річний пенсіонер помер на місці. За попередньою інформацією, керманич авто був у тверезому стані. Ще одна смерть на дорозі, однак тепер постраждав винуватий з ДТП. Чоловік хотів об'їхати яму, однак випадково зачепив велосипедиста, який їхав на зустріч. 57-річний водій авто відразу зупинився і кинувся до постраждалого. Проте чоловікові раптово стало зле. Він встиг викликати швидку і впав на землю, схопившись за серце. Лікарі констатували миттєву смерть. Життю велосипедиста наразі нічого не загрожує. І знову ж таки курйозна ситуація на дорозі. На Міжгірщині вантажівка з асфальтом впала у річку. Упродовж серпня-вересня поліцейські проводять місячних безпеки. Саме тому патрульні провели брифінг, де розказали про ситуацію на дорогах. Так, з початку року в області зафіксовано понад 440 ДТП. У більшості випадків є постраждалі. З-поміж причин – керування авто у нетверезому стані та перевищення швидкості. За перше півріччя 2016-го поліцейські зафіксували понад 679 ДТП, в яких загинули 10 осіб. Це тільки на ділянці, яку обслуговують поліцейські Ужгорода та Мукачева. 164 особи винуватці кидали місце події. Відтак поліцейські зазначають низьку правову свідомість громадян. На жаль, я не знаю, яка основна причина, але більшість водіїв не можуть докладно пояснити, чому не поїхали. Ссилається на те, що не побачив, не відчув, там намагався якось уникти відповідальності. Тобто, ну, поки досить, скажімо так, низька у нас права свідомість водіїв. Ось, з цих 164 розкрито 68. З потерпілими на 127 ДТП. Загинуло 10 чоловік, травмовано 151 особу. Одна з головних причин аварійних ситуацій – погані дороги. Тож поліцейські видали 35 приписів вимог, де 16 посадових осіб дорожньо-комунальних організацій притягнуті до відповідальності за порушення стандартів. На автомобільній дорозі державного значення Київ-Чоп на даний момент у нас 4 місця концентрації ДТП, де найбільш трапляється дорожньо-транспортний пригод з потерпілих і без потерпілих. В місті Ужгороді нами було визначено 12 місць аварійно-небезпечних та місць концентрації ДТП, де найбільш такі вражаючі. В місті Чоп і в місті Мукачеві таких аварійно-небезпечних місць або місць концентрації поки що не зафіксовано. Піднято питання щодо вдосконалення реалізації дорожнього руху, в першу чергу на Київ-Чоп і обхід міста Ужгорода, КПП «Ужгород». Ще більша кількість аварій на території усієї області – 444 випадки, при яких, як зазначають поліцейські, учасники ДТП отримували поранення. Ще 70 осіб загинули. За аналізом правоохоронців, більше 45% аварій трапляються на дорогах сільської місцевості, ще понад 25% – у межах Ужгорода. В селах, враховуючи те, що працівників форменого одягу поліції значно менше на сьогоднішній день, і відбувається всплеск аварійності. 40% від всіх дорожньо-транспортних пригод – це наїзди на пішоходів та велосипедистів.
40%. Тому я би просто звернув увагу як водіїв, так і пішоходів на те, що вони в групі ризику. Серед причин обласних аварій на першому місці перевищення швидкості та керування авто у нетверезому стані. Тільки після підвищення штрафів поліцейські склали 42 такі протоколи. Є випадки ДТП і за участі самих поліцейських. Від моменту створення структури їх нараховують близько 20. Мукачівські патрульні спіймали п'яного за кермом посадовця. Поліцейські помітили, як після зупинки кермувальник перебрався на пасажирське сидіння. Під час розмови з полісменами він спочатку намагався уникнути відповідальності, заперечуючи свою причетність до керування транспортним засобом, а потім спробував втекти. Чоловік не мав при собі водійського посвідчення, крім того, у нього були помітні ознаки алкогольного сп'яніння. Той, хто був за кермом, не мав при собі водійського посвідчення, і йому запропонували також пройти огляд на вміст алкоголю в крові. Знову лікаря центральної районної лікарні засвідчив перевищення у 6 разів. Як з'ясувалося пізніше, чоловік працює начальником Міжгірського районного відділу держслужби із надзвичайних ситуацій. На водія патрульні склали акт за порушення правил дорожнього руху та протокол за керування автівкою у нетверезому стані. Мукачево закільцьовують. Рух великогабаритних вантажівок обмежують за допомогою спеціальних конструкцій та встановлення відповідних знаків дорожнього руху. Так, 3 серпня обмежувач руху сконструювали на вулиці Підгорянській біля повороту на Сорочу. Однак прослужив він недовго. Вночі з п'ятниці на суботу три фури, ігноруючи знаки, пошкодили металеві споруди, які згодом демонтували для відновлення. Як це сталося та коли встановлять посилену конструкцію, розкаже Ірина Ковальчук. Обмежувач руху великогабаритних вантажівок, які встановили минулого тижня на вулиці Підгорянській біля будинку номер 114, не протримався і доби. Суботньої ночі жителі вулиці Підгорянської розбудив страшний гуркіт. Люди одразу повибігали на вулицю, аби з'ясувати, що сталося. Вночі то один зніс все, аж там встановився. Цілий верх зніс все, розбив все. Да вони йдуть із, значить, із Кольчина від моста. Сюди бере поворот на скорості 90-110 кілометрів. Стоїть знак 30 і там стоїть знак 30. То нікого не волнує. Де є та законна міліція, та така прославлена? Та станьте, там упишуть квитанцію на 20 тисяч, на 30 тисяч. І через 2 години ціла Україна буде знати, що вже бо там страхують. Або то є, бо там. Треба було ставити, дублірувати знаки, що поставлений шлагбаум. Ограничення висоти на 3-5 метри, а того, видимо, не було. І коли приїхав, при виходу, будь-яким кам'йоном, вони вже тут шурують днем і ночі. У них тут база є, і сюди йдуть. Так вони, відьмо механічно, а ночі, що то ночі було, та він на той не прийшов, може, ще з кимось говорив, лиш коли вже удар, бо коли понесовся, тоді очутився. Аби перевірити наявність обмежувальних знаків, ми подолали весь маршрут від з'їзду з траси Київ-Чоп через селище Кольчино та по вулиці Сорочій до траси Мукачево-Рогатин. Усі відповідні дорожні знаки обмеження руху вантажівок вище 3,5 метрів та швидкості до 30 км за годину були у належних місцях. Припущення, що їх встановили пізніше, в міській раді спростували. Причина поломки – те, що водії не дотримуються правил дорожнього руху. Ніч п'ятниці на суботу було 3 сильних удара. Ця металічна конструкція отримала сам метал отримав пошкодження, тобто є і розтягнення, і є тріщини, то він демонтувався, тому що трошки в аварійному стані. Новий обмежувач планується встановити на протязі неділі півтора. Жителі мікрорайону Підгоряни, особливо які проживають на вулицях Підгорянська та Сороча, вважають, що обмежувач руху треба відновити, адже фури, які цілодобово їздять ними, небезпечні. Трясуться стіни, хлопають дома, у нас бо далеко. І то лопать. А то люди спати не гони посорочі. За газовність, отработки газу, коли вже переробота, то вже углекисла, то вже яд. Ну, камйони ти більше буде, там вже вони роботи на дистопливі. Крім того, шум великий. Ну і коли йде така машина, йде камйон, то діти, то велика різниця. Звісно, і шкоду, і страх, і все в місті то. Треба, щоб не було завантаження, а як же тут. Всі приїжджають з різних сусідніх районів, областей. Дуже шкодять, і того і фур туди пускати треба в обхід. Підтримують необхідність розвантаження міста від великогабаритного транспорту і самі водії. Дороги розбивають, обочини, дороги. Дороги розбивають, які в нас дороги тут? Дуже хороші дороги хіба у нас?
Так грузові машини їздять і розбивають. Да, в об'їзд їх пускають, тільки літом в об'їзд пускай їдуть. Тільки в об'їзд. Да. У мене машина зараз на ремонт стоїть, 300 євро втрачу на неї. Пояснили в міській раді, як за правилами мають рухатися вантажівки в об'їзд. В ідеалі вони мали рухатися по трасі до поста ГАІ і по Мукачівській об'їзній, Дар'ївській об'їзній, по Пляшівській. Не на камеру водії фур скаржаться, що такий об'їзд довжиною в понад 20 кілометрів економічно невигідний. Крім того, відремонтували Пляшівську об'їзну не повністю. Вже приступили до ремонту, до підготовки до цієї частини, до переїзду, там, де профінансовано частково містом. Вже підрядчик приступив до ремонту цієї дороги. На Мукачівщині, Свалявщині та Рахівщині поліція виявила сховки незареєстрованої зброї. Нагадаємо, що 31 липня завершився місячник добровільної здачі зброї, під час якого закарпатці могли здати свої арсенали, уникнувши адміністративної та кримінальної відповідальності. За результатами місячника, аж 38 жителів області уникнули відповідальності за зберігання незареєстрованої зброї. Працівники сектору кримінальної поліції та слідчого відділу Мукачівського відділення поліції на підставі ухвали суду проводили обшук у помешканні жителя села Нове Давидково. В майстерні 54-річного чоловіка виявлено ніж довжиною 40 см, саморобний пристрій-глушник, спусковий механізм до мисливської рушниці, оптичний приціл та ствол до нарізної зброї з патроном всередині. Зброю вилучено та направлено на дослідження. У селі Ганьковиця Свалявського району виявлено предмет, схожий на снаряд часів Другої світової війни, покритий корозією. Знахідку біля ґрунтової дороги в лісу Смузі огородили червоною стрічкою. Місце охороняють працівники Свалявського відділення поліції до приїзду вибухотехніки. Ще один факт виявлення зброї мав місце в СМТ Великий Бичків Рахівського району. Її виявили працівники поліції за ухвалою слідчого судді під час обшуку в помешканні 22-річного місцевого жителя. У шафі спальної кімнати зберігалася нарізна однозарядна зброя без маркування та 10 патронів. Знахідку вилучено та направлено на експертизу, інформує відділ комунікації поліції Закарпатської області. В Ужгороді на дитячий майданчик упало величезне дерево, а все – унаслідок сильного вітру. Постраждалих, на щастя, немає, однак ніхто не дає гарантій, що не за наступного такого буревію повалене дерево не скалічить когось чи навіть не вб'є. Юний закарпатець, хворий на гемофілію, велосипедом подолає 1300 кілометрів заради своєї мрії. 7 серпня о 6:30 Андрій з батьком вирушили з Мукачева до Ужгорода, а далі маршрут пролягатиме через Словаччину, Австрію, Чехію та Німеччину. Мама та сестра хлопця будуть прямувати за мандрівниками автотранспортом. Подорож до Берліна триватиме близько 2 тижнів, а відстань становить 1350 кілометрів. Хворий хлопчик з 4 років захоплюється палеонтологією. А прямує він із татом до музею природознавства у Берліні. Це унікальне місце, де знаходяться дуже цінні палеонтологічні експонати. Фінансово реалізувати задум, зізнаються батьки, вдалося переважно силами родини. Небайдужі та меценати забезпечили на час подорожі велосипедами та відповідним екіпіруванням. Підтримала ідею 12-річного українця і генеральний консул Словацької республіки Янка Буріанова. На жаль, батькам не вдалося отримати ліки для сина, тому їх теж довелося купувати самостійно на увесь період веломандрівки. На поїздці до Берліна мандрівники не зупиняться. У планах здійснити сплав по Ельбі, взимку самостійно перейти через Карпати і обігнути Європу. Уже 7 літо поспіль в обласному центрі Закарпаття відбувається грандіозне дійство на воді під назвою «Ужгородська регата». Цього року вона розширила свої горизонти, і учасниками стали команди з інших міст області, які на своїх саморобних суднах намагалися якомога швидше дістатись в фінішу. Як проходило таке змагання – дивіться далі. Обміліла в літню спеку річка Ужне стала на заваді проведенню регати. Цього року вона зібрала близько 50 учасників на 10 кораблях, а також сотні глядачів по обидва береги річки. Родзинкою самого дійства, звичайно, стали судна, на яких пливуть учасники. Ми вирішили з-під мультика «Міньйонів». От ми діти, це наш банан, от моя команда, і ми допливемо. Більшість цьогорічних учасників вже мають за спиною не один заплив. Кожного року вони намагаються креативно підійти до створення судна. Однак, неважливо, на чому ти пливеш, головне – участь, кажуть хлопці та дівчата. Це весело, тобто це щось завжди позитивне, креативні ідеї,
бачимо, що і орги, і учасники щороку подають нові цікаві ідеї, які викликають усмішку не тільки серед учасників, але і серед глядачів. Ми хотіли прийняти участь вперше, до речі, в регаті. Основна мотивація, я знаю, отримати круті емоції. Знаєте, ми готові, як князь Олег, і пішо, і різними засобами дійти до фінішу. Цього літа було багато креативних човнів. Зокрема, судно «Білий фарфор», яке виборов перемогу в номінації «Найоригінальніше судно». Хотіли звернути увагу на те, що Ужгород є туристично привабливим місцем, як і Закарпатська область, у зв'язку з подіями, які сталися, да, в нашій державі. Багато хто їде відпочивати сюди. І фактично при організації якогось заходу, фестивалю, в Ужгороді немає ні одного громадського туалету, куди можуть під час проведення якогось фестивалю звернутися, не звернутися, а піти і наші гості, грубо говоря, ви зрозумієте для чого. Діставшись фінішу, учасники пройшли церемонію посвяти у моряки Закарпатського флоту, а також отримали нагороди у номінаціях «Найбільший екіпаж», «Найшвидше судно», «Найшвидше саморобне судно» та «Найоригінальніше судно». Завершилась цьогорічна регата гастрономічним фестивалем, основною стравою якого була юшка з риби. Гастрономічні дійства на Закарпатті користуються шаленою популярністю. Фестивалі ріплянки, бринзи, банишу ваблять туристів зі всієї області, а також за її меж. А от нещодавно любителі фестів гуляли на святі голубців. Як це було, розкаже Яна Шершун. Фестиваль голубців був започаткований ще у 2010 році. Однак через складну ситуацію в країні останні два роки його не проводили. Цьогоріч громада вирішила святкуванню бути. Голубці – це традиційне блюдо для бичківців. Я відколи себе пам'ятаю, то на неділю ще моєї бабки повинно було бути, наперше це була куряча полевка, бульон, а на друге були голубці. Голубці свіжої капусти, сквашеної капусти. На сцені безперервно виступали етнічні колективи, танцювали, співали, а також відзначали місцевих жителів, які своєю працею підтримують селище. Долучився до нагороджень Василь Петьовка. Сьогодні з нагоди 643-ї річниці бичківські голубці були заохочені громада селища. Деякі з них були нагороджені подякою та цінним подарунком. Це люди, які заслуговують на увагу, це різьбярі, вишивальниці, вчителі, прості люди, які дійсно заслуговують на цю подяку. Весільні голубці, голубці з грибами, ліниві голубці з солодкого перцю, солодкої капусти, голубці з ковбасою, з томатами, голубці з буряковим та з виноградним листям, м'ясні і пісні голубці. І це не повний перелік смачненького. До речі, кожен охочий міг абсолютно безкоштовно спробувати традиційну бичківську страву. 500 кілограм капусти пішло на закупку на голубці. А з чим голубці? Рис, фарш, шкварки наші. Цибуля. Ми з юмором, з душею робимо, працюємо. І зато голубці наші смачні, веселі, люди гостеприємні в нас. Майже всі жінки та дівчата селища взяли участь у приготуванні голубців до свята. Всі приходять, сідаємо за стіл і крутимо голубці. Відвідувачам голубці сподобалися. Дуже смачні, з квасної капусти. Моя бабка робила із буракового листа. Як був молодий бурак, листя молоде, так начинка та сама, рішкаша, цибуля, м'ясо, бураковий лист. Смачні голубці. Недобрих голубців бичкові нема, тому що по плакатах всі хвалять, бо бичків то є голубці. Вже роками, багато років на свадьбах і всюди на гостинах починається з голубців свадьба або кінчається свято з голубців, кажуть, вже пора додому йти. Без голубців не обходиться жодне свято чи гостина у Бичкові. Всіх відвідувачів фестивалю радувала їх кількість, різноманітність начинок та розмірів. За словами селищного голови, він дуже сподівається, що наступного року фестиваль також відбудеться. Народження вільної України очима угорського фотокореспондента Андреша Банкуті. В Ужгороді відкрилась фотовиставка з добірки світлин автора під назвою «Будні». 62 фотографії, які охопили період з 1980 до 2008 років. Бачили фотографії і наші журналісти, які поділяться своїми враженнями уже за мить. Ужгородці та гості міста мають нагоду побачити Україну за 20 років очима угорського фотокореспондента Андреша Банкуті. Захід організований за підтримки Генерального консульства Угорської Республіки в місті Ужгород і присвячений Дню Незалежності України. Ідея цієї фотовиставки виникла в зв'язку з 25-літтям незалежності України, з цією роковиною.
мы хотели каким-то образом отметить это событие, и мы выбрали вот такой путь. Сама идея именно пригласить на такую виставку Андраша Банкути. Андраш Банкуті працював фотокореспондентом, часто відвідував Радянський Союз, а згодом і Незалежну Україну. За більш ніж 20-річну діяльність зібрав багато фотоматеріалу. Однак на виставку автор привіз свої улюблені роботи. Це мене краще інтересує. Краще інтересує чоловік. І це... Когда фотографирую, это всегда надо мне, что я, если могу, попробовать свой стиль сделать и такие картины, которые мне нравятся. И слава Богу, где я работаю и где работал, там я был или большой начальник, или маленький начальник. Ну, всегда слушали это, что я какие фотографии хочу положити в газету. На виставку завітали як любителі фотографії, так і професіонали. Вони кажуть, в роботах справді простежується індивідуальний підхід до теми. Фактично, це копітка робота, і фактично таку експозицію підготувати, щоб було все виважено, щоб не було якогось там тільки одне якісь там соціальні несправедливості, яка в нас притаманна. Тобто плюс дуже цікаво у нас його запало йому, я бачу, якраз чорнобильська та тема. Так само там є такі характери людей показані. Ну, в цілому виставка прекрасна, я вважаю, і дуже добре було б, якби таких виставок було більше. Загалом на виставці представлено 62 фотографії з великого архіву фотокореспондента, які він вибирав сам. Фотовиставка ж триватиме впродовж 2 тижнів, після чого організатори планують показати її в інших містах як Закарпаття, так і України. На футбольному майданчику біля Тарасянської школи пройшов дитячий футбольний турнір за Кубок молоді. Змагання проводяться у селищі 4-й рік поспіль за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. На футбольному матчі побували і мої колеги. Після офіційного відкриття розпочались футбольні баталії. Команди дізнались про своїх суперників вже безпосередньо після жеребкування. Втім, маленькі футболісти ретельно готувались до турніру, тому були готові до всього. Цілий тиждень тренування. Так, тренувалися, давали повну силу, щоб виграти цей турнір. Болівальниця Марина, яка до всього ще й мама одного із футболістів, каже, що такі турніри потрібно проводити для дітей. Адже, щоб не вештатись по вулиці, діти розвиваються. Тим більше, ціла родина пов'язана із цією грою. Мій син теж грає вже 6 років, от 3 роки, йому 9 років. І ми, якщо приїжджаємо сюди на літо, то постійно з хлопцями договорюємося, і він ходить тут на тренування. Цей турнір дуже-дуже добрий для таких малих дітей, як тепер, вони взагалі безподобні. Тренер однієї із команд каже, підготовка до такого футбольного турніру потрібна серйозна, а тому працювали з дітьми на повну силу. Це у нас традиційний турнір, ми його проводимо кожен рік. Крім того, ще є деякі турніри. Вважаю, що це хороша дуже ідея і треба її підтримувати. Як розповів організатор змагань, футболіст і тренер Олег Мартинець, щороку кількість команд-учасниць турніру збільшується. Якщо у перший рік їх було 4, то сьогодні Кубок молоді виборюють 10 команд. Змагання проводяться у 2 вікових групах – серед юнаків 2004, 2005 років та 2007 року народження. Пройшло все чудово, я думаю, зробити треба було дуже багато, але за підтримки Василя Васильовича Петьовки, я думаю, що без таким підходом, як у нього є, як він допомагає нам, цей би турнір не пройшов без його участі. 4-й рік поспіль він допомагає нам брати участь, просто нагороджувати цих дітей, давати подарунки і так далі. Це таких людей дуже мало. Вперше на футбольне поле вийдуть і команди дівчат ФК «Беркут Бедевля» та ФК «Авангард Тересва». Це вперше ми спробували створити, є в нас у Дубовому, пробуємо в цій долині відкрити ще дитячий, тобто дівочий футбол. Надіємося на те, що він прижиється в нас у цьому регіоні. Перша гра це буде просто показова, це грають вихованки з Тересви і Бедевлі. Загалом у турнірі беруть участь близько 150 юних футболістів. Змагання відбувається за коловою системою. Цей турнір особливий тим, що тут зібралися 2 вікові групи і з 3 районів. І діточки перед стартами навчального року пробують свої сили, тому що в основному в ній всі займалися, тренери з ними працювали. І
перевірити свою майстерність, подивитися, навчитися, а головне – поспілкування, тому що спорт – це їх об'єднує, спорт їм знаходять друзів і плюс вони розвиваються. Як запевнив організатор турніру, переможених сьогодні не буде. Нагороди і відзнаки отримують усі учасники турніру. Однак призерами футбольних баталій стали. У молодшій віковій групі не було рівних команді Грушева, яка посіла перше місце. А на другій та третій сходинках п'єдесталу опинилися дві тересвянські команди. Четверте місце отримали вишківські футболісти. У старшій групі першість вибороли господарі турніру ФК «Авангард» з Тересве, друге місце за командою Хуста, а третє місце посіла команда Вишкова. На четвертому місці команда Нижньої Апши. На цьому ми ставимо крапку. Дякую, що дивилися. Щиро бажаю вам хорошого вечора та тільки приємних новин. У студії працювала Олександра Балох. Побачимось завтра.